Майже 6 сотень абітурієнтів області склали в понеділок тестування з фізики. Однак мали змогу це зробити далеко не всі охочі. Значна кількість учасників тестування, в тому числі з фізики, була недопущена в зв'язку з неподоланням порогового балу з української мови і літератури. Маємо одне порушення процедури проведення тестування. Під час виходу з аудиторії в одного учасника було встановлено, що він має при собі заборонені засоби. Попереду ще тестування з хімії та географії. Паралельно вже відбувається розгляд апеляційних заяв тих, хто з оцінкою за тестування не погоджується. Однак є чимало випадків, кому задоволені апеляційної заяви відмовляють. Всі апеляційні заяви розглядаються, але задовольняють дуже невелику кількість. Це зв'язано з тим, що або апеляції неправильно оформлені, або нема підстав для того, щоб переглянути результат тестування. Спеціалісти Українського центру вважають, що результати об'єктивні, а саме ті, які отримали учасники тестування на своїх персональних сторінках. Графік розгляду апеляційних заяв затверджений центром оцінювання, а на сайті розміщена інформація зі списками учасників тестування, чиї заяви в процесі розгляду.